досить часто так відкладаємо на потім звичайний похід до сімейного лікаря, хоча після 40 років ми всі потрапляємо в групу ризику, тому що нам необхідно вже перевіритися як мінімум на декілька таких захворювань, починаючи від серцево-судинних, діабет, онкології і так далі. Ми давно живемо в умовах великої війни, а це означає, що живемо у стресі, у виснаженні, у нестабільності. Це впливає на самопочуття, загострює давні проблеми і змушує уважніше ставитися до здоров'я. Коли з'являється потреба в постійних ліках, обстеженнях чи регулярному контролі стану здоров'я, виникає багато практичних запитань. Що можна отримати безкоштовно або з доплатою, як працює програма «Доступні ліки», хто може пройти скринінг здоров'я 40+, і як це зробити. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити?» Про складні ситуації простою мовою і про рішення, які можуть допомогти тут і зараз. У цьому випуску говоримо з головою Національної служби здоров'я України Наталією Гусак про державні програми, які допомагають і з лікуванням, і з вчасним виявленням проблем. Отже, програма «Доступні ліки». Передусім, скільки препаратів туди входить, як часто оновлюється, на яких пацієнтів розраховано? Насправді програма «Доступні ліки», вона функціонує вже більше 8 років. Держава взяла на себе такі зобов'язання, щоб пацієнтів з хронічними захворюваннями і тим пацієнтів, які несуть катастрофічні фінансові витрати на лікарські засоби, забезпечувати безкоштовно або справді з невеликою доплатою лікарськими засобами. Програма реімбурсації, вона не нова для всього світу. Більшість держав забезпечують відповідним переліком лікарських засобів пацієнтів, які справді вони потрібні. Особливо під час війни дуже важливо тримати фокус на тих людях, яким потрібні ці лікарські засоби. З року в рік дбаємо про те, щоб розширювалася програма. З 1 квітня ми маємо оновлений перелік лікарських засобів за програмою реімбурсації, куди війшло 748 лікарських засобів. Варто зазначити, що 279 з 748 вони є повністю безоплатними для пацієнтів, інші з невеликою доплатою, але при цьому знову ж таки пацієнт має можливість вибрати і ті лікарські засоби з тою торговою назвою, які є повністю безоплатними. Важливо також зазначити, що ми постійно з Міністерством охорони здоров'я уряд підтримує розширення програми «Доступні ліки» в частині напрямків, тому що колись ця програма розпочиналася виключно з серцево-судинних захворювань лікарських засобів і фактично з діабету. Я пам'ятаю 22-й рік, коли у жовтні місяці держава не відмовилася попри все, попри широкомасштабне вторгнення і йшла за планом розширення, з'явилися додаткові напрямки, скажімо, це лікарські засоби, які необхідні людям для вживання після трансплантації органів, чи це хозли, чи це розширення напрямків на психічне здоров'я, що теж є актуальне внаслідок війни. Тут я б ще сказала, що за увесь час програми реімбурсації перелік як МННів, так і торгових нас лікарських засобів розширюється і складними лікарськими засобами, тобто комбінованими, які вирішують для пацієнта одночасно дві проблеми. Зазвичай це ми говоримо про серцево-судинні захворювання і діабет, і профілактику цих захворювань. І насправді, якщо дивитися на цілі самої програми, то безумовно їх є декілька. Перше, це, як я вже зазначала, дати можливість людям з хронічним захворюванням не зазнавати фінансових витрат з їхньої кишені. А друга – це профілактувати більшість захворювань. І третє – це зберігати якість життя, тому що багато з цих пацієнтів, їм потрібно фактично пожиттєво за декількома напрямками приймати ці лікарські засоби для того, щоб вони себе відчували якісно, наскільки це можливо при їхніх діагнозах. Кого охоплює програма? Я маю на увазі люди, яким потрібні саме ці медичні препарати, що входять до програми. Чи всі вони можуть отримати, чи, можливо, є якісь обмеження? І як, скажімо, визначається кількість препаратів,
за кількістю людей? Є статистика? Оскільки в нас ще відсоток і загалом культура самолікування достатньо розвинута в країні, дуже багато пацієнтів думають, що це вони можуть самостійно прийти в аптеку і отримати необхідні лікарські засоби, які вони могли почути в сусідки, в родичів, прочитати в інтернеті або ще якісь Доступні інші речі. ліки. Да. І от уточнюють з програмою «Доступні ліки». Насправді є одне базове правило. Лікарські засоби, які необхідні за цією програмою, призначає виключно лікуючий лікар та сімейний лікар, яким ви маєте укладену декларацію чи навіть без декларації. І виключно лікар визначає, чи потрібні пацієнту відповідні лікарські засоби. На основі чого він це визначає? Насамперед, це, безумовно, наявність відповідного діагнозу і наявність відповідних передумов для того, щоб, відповідно, пацієнт використовував ті чи інші лікарські засоби. Друге, безумовно, що лікарські засоби в аптеках, ми говоримо, що їх можна отримати виключно за електронним рецептом і лише там для території, де ведуться активні бойові дії, ми розуміємо, що там може бути проблемно з інтернетом, загалом з роботою інформаційної мережі, тому може бути паперовий рецепт, але це має бути насамперед рецепт. Інших якихось там по віку, по інших критеріях, де був ускладнений доступ до програми «Доступні ліки», їх немає. Ця програма доступна для всіх. Кому виписав електронний рецепт, відповідний лікар призначив, і хто має на це відповідні причини, встановлені або діагнозом, або передумови інші, які визначить відповідно лікар. Чи контролюється кількість препаратів за кількістю людей, хворих, умовно кажучи, на певне захворювання? Дивіться, тут, оскільки ця програма, вона насамперед для пацієнта і про пацієнта, але це також і про фінанси, які виділяє держава. І це фінанси, наприклад, цьогоріч ми маємо в програмі реімбурсації більше 8 мільярдів бюджетних коштів. Минулого року ми використали близько 7 мільярдів бюджетних коштів. Безумовно, що ми оцінюємо результативність та ефективність цієї програми. Ми теж проводимо відповідні аналіз тих записів, виписки електронних рецептів, бачимо, як сімейний лікар працює відповідно своїм пацієнтам, чи який відсоток електронних рецептів погашається, чому вони не погашаються. До прикладу, в 2023 році ми проаналізували ефективність цієї програми більш детальніше в розрізі кожного регіону нашої країни і побачили разом з Міністерством охорони здоров'я, що попри те, що програма містить назву «Доступні ліки», для багатьох українців вони були недоступні через територіальні особливості. Особливо ми говоримо це про сільське населення. Тому що якщо ми бачимо, що загалом близько 90% електронних рецептів, які виписуються сімейними лікарями, вони погашаються, то ми бачили, що в сільській місцевості ця історія має трішки значно нижчий відсоток. Це до 30% погашалося лише електронних рецептів. Це говорить про те, що пацієнт там був не захищений з точки зору того, що він може отримати. Так, він отримував електронний рецепт, але в нього завжди був вибір або заплатити, до прикладу, за логістику, так, проїзд до районного центру або в центр громади для того, щоб отримати ці ліки безкоштовно, або безоплатно в рамках програми, або купити їх в аптеці, яка є в селі, але не була учасником програми реімбурсації. Коли ми проаналізували цю ситуацію, ми зрозуміли, що необхідні певні адміністративні важелі для того, щоб, перше, в ліцензійних умовах з'явилося, що всі аптеки, які мають ліцензію на роздрібну торгівлю лікарськими засобами, вони зобов'язані бути учасниками програми «Доступні ліки». Таким чином ми наблизили до пацієнта відповідно аптечну мережу, яка має забезпечити лікарськими засобами. Друге, ми зрозуміли, що є населені пункти, які не мають таких аптек, і це теж важливо розуміти. І в цьому випадку Міністерство охорони здоров'я пішло декількома шляхами. Перше, у нас з'явилися мобільні аптеки, вони почали з'являтися особливо в тих регіонах, які важкі територіально доступні. До прикладу, це прифронтові території, це перша Харківська область, потім Чернігівська, Сумська, відповідно Запорізька.
А потім з'явився такий великий оператор, як Укрпошта Ліки, яка уклала теж договір з Національною службою здоров'я України для того, щоб пацієнти змогли через поштовий зв'язок отримати відповідні лікарські засоби, сплативши там за логістику фактично 0 гривень, виключно через те, що ці витрати на себе взяли вже супутньо Укрпошта. Ви про виробників вже трохи згадали, а ще кілька слів про те, за якими критеріями оновлюється список. За запитами, за кількістю, можливо, зростання захворювань чи за наявністю препаратів? Тут є декілька критеріїв. Насамперед, нам необхідно розуміти, що пацієнт може отримати лікарські засоби від держави 3 методами. Якщо ми говоримо про госпітальну частину, тобто пацієнт знаходиться в лікарні, його госпіталізовано, то в цьому випадку пацієнт отримує безоплатно лікарські засоби за програмою медичних гарантій, за оплату медичної послуги, і відповідно лікарня зобов'язана забезпечити пацієнта лікарськими засобами. Взагалі тут історія не про доступні ліки, а про програму медичних гарантій як таку. Якщо ми говоримо про лікарські засоби для окремих категорій, вони можуть ще закуповуватися державою централізовано. До прикладу, ми так маємо окремі лікарські засоби, які стосуються замісно підтримуючої терапії, лікування туберкульозу, коли держава забезпечує, відповідно, пацієнти отримують чи через амбулаторну ланку, чи через відповідно госпітальну ланку. Далі залишається той залишок лікарських засобів, які приймаються амбулаторно, тобто поза госпітальною частиною, коли призначається. І відповідно держава оцінює у вигляді Національної служби здоров'я України, Міністерства охорони здоров'я оцінює, які це саме нозології, напрямки, так, від чого страждають найбільше українців. Це наразі є серцево-судинні захворювання, що це є діабет. Якщо їх не профілактувати через лікарські засоби, вони можуть призвести в майбутньому до більш складних ускладнень. Друге, держава визначає напрямки, а які ж пацієнти є, яким необхідно пожиттєво приймати лікарські засоби, які суттєво впливають на фінансові витрати. Ці напрямки тоді теж потрапляють відповідно розширені. І потім береться національний перелік лікарських засобів, і загалом ми бачимо, які лікарські засоби туди входять, які не закуповуються централізовано, які не використовуються виключно в госпітальній ланці, а можуть використовуватися в амбулаторній, і поступово розширюються на відповідні міжнародні непатентовані назви. Тому що в програмі реімбурсації немає торгових маркетингових назв. Лікар, відповідно, виписує пацієнту діючу речовину з міжнародної непатентованої назви, а пацієнт йде і сам в аптеці обирає той чи інший лікарський засіб. Тому зважуються 2 чинники. Перше – це вплив загалом на здоров'я українців, і другий чинник, відповідно, це ті хронічні захворювання, які зазнають найбільших катастрофічних витрат. Під час війни ми бачимо ще іншу актуальність, коли ми аналізуємо стані системи, ми бачимо, відповідно, як зростають ті чи інші захворювання. Програма вибудовується таким чином, що ціну не встановлює там Національна служба здоров'я України просто так якось непрозоро. У нас є, відповідно, постанова Кабінету міністрів, яка дуже чітко визначає, що вартість тих чи інших, відповідно, лікарських засобів за тими чи іншими МННами визначається, коли ми визначаємо середню зважену ціну за цінами, які використовуються в 5 країнах європейських. І відповідно від цього виходиться на торги, і виробники можуть знижувати вартість, і таким чином визначається з доплатою чи без доплати. Але при цьому варто зазначити, що виробник теж має готуватися до того, щоб виходити на програму реімбурсації. Безумовно, що вони ведуть постійну розмову про те, що їм необхідна більша прогнозованість. Тому ми підготували чіткий прогнозований такий порядок, як має розширюватися перелік лікарських засобів. Щоб було зрозуміло, як користуватися, я спробую зараз вибудувати ланцюжок, а ви поправите, підтвердите або спростуєте те, що я зараз уявляю про доступність ліків. Якщо йдеться про місто, де є аптека поруч, є рецепт на певні ліки за програмою «Доступні ліки», я можу піти до аптеки, там ліків або препаратів цих немає. Я можу піти далі, в
наступну аптеку, там теж немає. Або знайти в третій чи четвертій. Якщо я не знаходжу, я через інтернет можу пробити і, наприклад, знайти в аптеці в іншому місті і замовити онлайн через Укрпошту. І ще один варіант, якщо сільська місцевість і я маю можливість за відсутності аптеки замовити через Укрпошту, чи всі препарати абсолютно я можу замовити саме от в такому форматі. Почнімо з ланцюжка в місті. Національна служба здоров'я України, вона дбає, щоб пацієнту було комфортно і більш швидко він міг отримати. Тому в нас є декілька таких ресурсів. Перше, це сайт Національної служби здоров'я України, де ми подаємо у вигляді прозорого дашборда, де які лікарські засоби були відпущені за останніх 3 дні. Це дає можливість пацієнту зорієнтуватися, де такі лікарські засоби загалом є. Друга можливість для пацієнта, відповідно, в мережах, там, як таблеточка.ua чи інші, які використовують пацієнти, вбити код, відповідно, визначений в електронному рецепті і побачити найближчу аптеку, де є такі лікарські засоби, і щоб пацієнт навіть не телефонував, не ходив у всіх аптеки поспіль, а чітко бачив, де є такі лікарські засоби, щоб мати можливість їх знайти. Але якщо там пацієнт не знає, не вміє користуватися сайтом Національної служби здоров'я України, то ми знаємо зворотній зв'язок, знову ж таки, від пацієнтів від аптечної мережі, як це може діяти. Так, ви можете підійти до найближчої аптеки, яка є учасником програми «Доступні ліки», а згідно ліцензійних умов всі аптеки мають бути учасниками програми. Якщо у вашому місті поруч з вами є ще аптека, яка не є учасником програми «Доступні ліки», необхідно звернутися знову ж таки на телефон гарячої лінії Міністерства охорони здоров'я і сповістити щодо порушення ліцензійних умов. І таким чином ви зробите добре не тільки собі, а ряду пацієнтів, які проживають поруч з вами. Уявимо ситуацію, що всі аптеки є, їх зараз більше 17 тисяч, в місць відпуску законтрактовані з Національною службою здоров'я України. Ви приходите, дізнаєтеся, чи є лікарські засоби, можна одразу в цій ж аптеці замовити їх для того, щоб лікарські засоби вам були привезені, так, і відповідно отримати. Я завжди запитуюся, там, чи є такий препарат, і чи є можливість відповідно уточнити, де найближчій аптеці відповідної мережі можна отримати такий препарат. І зазвичай аптекарі достатньо допомагають пацієнтам, щоб отримати. До речі, у нас є ще розробка, якою можна користуватися в різних мережах. Це і в Telegram, в WhatsApp, в Viber. «Спитаю Гриця» – такий додаток, який ви можете ввести лікарський засіб, в тому числі і торгову назву, і запитатися, чи входить він в програму реімбурсації, і де поруч з вами можна цей лікарський засіб отримати. Через Укрпошту всі ліки можна без обмежень замовляти? Чи так, є? Укрпошта також має договір з Національною службою здоров'я України стосовно реімбурсації, і так, там можна теж замовляти. Сімейні лікарі мають зв'язок з Укрпоштою, особливо якщо ми говоримо про історію доступних ліків в сільській місцевості, де немає аптеки, куди не доїжджають відповідно лікарські засоби там через мобільні аптеки, то Укрпошта завжди закриває цю прогалину, і тут можна прямо замовити у вашій амбулаторії або в вашому пункті здоров'я, відповідно, щоб вам були доставлені такі лікарські засоби. Питання фінансів. Воно нібито полегшується для пацієнтів з одного боку, але ж не всі ліки безкоштовні. Не всі ліки безкоштовні. Я назвала, що з 748 – це 279, але інші з невеликою доплатою. Якщо ми говоримо про перелік лікарських засобів, які реімбурсуються, там точно будуть в кожному напрямку, відповідно по кожній діючій речовині, той, який можна обрати безоплатно. Лікарський препарат, знову ж таки, я зазначую, що це однакова діюча речовина, лише
інші торгові маркетингові назви. І досить часто бувають такі навіяні маніпуляції, що ось дивіться, ось цей препарат не такий, ось цей кращий. Чому це так відбувається? Тому що фармпредставників, які співпрацюють з медичною спільнотою, їх теж достатньо багато, і вони дуже активні, але держава вибудувала систему реімбурсації так, щоб дати можливість за кожним МННом, відповідно за кожною діючою речовиною, мати лікарський засіб, який є безоплатним для пацієнта. Навіть там доплата, яка є, вона є незначною порівняно з вартістю загалом лікарського засобу. А якщо пацієнт в стаціонарі лікується, йому потрібен електронний рецепт? Лікарські засоби, які потрібні для лікування пацієнта в стаціонарі, вони мають в рамках договору з Національною службою здоров'я України лікарнею надаватися безоплатно. Ми отримуємо звернення від пацієнтів. Система ще не ідеальна, хоча зменшується відсоток відповідно оплати. Бачимо звернення пацієнтів, яких розбираємо дуже детально, що не всі ще лікарні повноцінно дотримуються договору з Національною службою здоров'я України. Ми працюємо з скаргами пацієнтів, і якщо від вас вимагають, відповідно, виписують листочки з лікарськими засобами і кажуть, що підіть, придбайте в аптеці, тут необхідно звертатися до Національної служби здоров'я України, щоб нам сигналізувати, захистити свої права. Куди звертатися? У нас є телефон гарячої так. лінії 1677. Він, до речі, доступний і для пацієнтів, яких б хотіли дізнатися, яка найближча, наприклад, аптека-учасник програми «Доступні ліки» до вас. Наші оператори в будній день, в робочий час, тому що вони є державними службовцями, вони дадуть відповідь. Ви можете сповістити, що ви знаходитеся там-то і там-то. Дайте нам, будь ласка, де ми можемо найближчу знайти аптеку з учасник програми «Доступні ліки». Аналогічно наші оператори і зафіксують ваше звернення стосовно порушення ваших прав. І я б хотіла звернути увагу, що от особливо 22-й рік, особливо лютий, березень, квітень, коли велика кількість українців шукали більш безпечних місць і переїжджали в інші регіони, то якраз відповідно телефон гарячої лінії 1677 працювали, щоб люди змогли знайти аптеку, де отримати інсуліна, це життєво необхідні лікарські засоби. Одночасно з цим вони могли звернутися, де знайти найближчого сімейного лікаря, щоб виписав той чи інший електронний рецепт. Отже, підсумовуючи цю частину нашої розмови, зауважу, що програма «Доступні ліки» – це не означає, що якщо у вас є потреба в медичних препаратах, ви можете прийти в аптеку і сказати «я хочу купити ліки за цією програмою». Для цього потрібно сходити до сімейного лікаря, у вас має бути діагноз підтверджений, ви маєте отримати відповідний рецепт і з цим рецептом вже знайти, отримати безкоштовно або з частковою доплатою ті необхідні медичні препарати, які вам потрібні. Є дуже простий шлях до того, щоб пошукати ці препарати, якщо, наприклад, у найближчій аптеці немає, можна зайти на сайт Національної служби здоров'я, і там дуже багато порад, дуже багато рекомендацій і логістичних маршрутів, які розроблені для тих, хто шукає відповідні ліки. У сільській місцевості або аптека, яка долучається до програми, зараз всі намагаються ці аптеки увійти, скажімо так, у це коло програми «Доступні ліки». Ну, або якщо аптечного пункту немає, то тоді через Укрпошту можна замовити відповідні медичні препарати. З будь-яких питань можна звертатися на гарячу лінію Національної служби здоров'я 1677. Тепер, пані Наталю, поговоримо про електронний рецепт трошки. Чи завжди тільки електронний рецепт є для умовою того, щоб отримати медичні препарати? Як він оформлюється? Що для цього потрібно? Після початку широкомасштабної вторгнення ми переглянули свої умови, тому що ми бачили, що окремі пацієнти і окремі лікарі не могли користуватися інформаційною системою, і на цей час ми маємо такі невеликі виключення для територій прифронтових, і у випадку, коли в нас є якісь порушення, особливо стосовно блекаутів, то ми дозволяємо використовувати і оплачуємо паперові рецепти.
рецепти. Але електронний рецепт, насправді, він показав свою комфортність, тому що ми теж фіксували, особливо на початку 2022 року, коли ми говоримо про широкомасштабне вторгнення, як пацієнти завдяки електронному рецепту мали доступ до життєво необхідних ліків, перебуваючи за сотні кілометрів від свого лікуючого лікаря. Ми бачили, як рецепти виписувалися, в тому числі в окупованому Херсоні, і пацієнти отримували ліки по них у більш безпечному Закарпатті. Так? І ми бачили, як за рахунок виписки електронних рецептів люди поверталися в Ірпінь, в Бучу, в деокуповану Чернігівщину, в ту її частину, і так само в Херсонщину. Тому електронний рецепт, він показав свою, в тому числі, комфортність і ефективність, тому що, до прикладу, для того, щоб продовжити електронний рецепт на нову дозу, яка визначена для конкретних препаратів, достатньо було перетелефонувати сімейному лікарю своєму, і сімейний лікар, відповідно, мав можливість виписати необхідну дозу препарату. Коли ми говоримо про пацієнтів, які загалом мають захворювання давно, які мають підтверджений діагноз, які знають вже про цю програму і користуються нею, це одна справа, вони, можливо, якісь тільки нюанси для себе визначають. Людина, яка тільки, скажімо так, потрапляє в цей пул, тому що війна, на жаль, не додає нам здоров'я, і для якої все нове. Приходиш до сімейного лікаря, діагноз підтверджуючи, потрібно проходити повністю комплексний медогляд. Виключно лікар визначає відповідно до стандартів протоколів, що необхідно для пацієнта. Тобто навіть якщо виписати рецепт, він сам відправить він на сам дообстеження. знає, що необхідно для того, щоб встановити відповідний діагноз, що необхідно йому для того чи іншого клінічного випадку. Він знає, куди необхідно направити на дообстеження, якщо вони необхідні для цього пацієнта. Він бачить всю історію пацієнта, тому що вона фіксується в електронній системі охорони здоров'я, і він визначає, що необхідно. Загалом система вибудована так, в тому числі і програма реімбурсації, що в нас мають з'явитися, і в більшості українців вони з'явилися, це довірливі взаємовідносини з сімейним лікарем. І саме сімейний лікар має, особливо для людей з хронічними захворюваннями, тому що це надважливо, тому що хронічні захворювання – це постійна історія того, що необхідно спостережуватись, супроводжувати пацієнта по системі, має бути сімейний лікар і мають бути довірливі відносини до сімейного лікаря. Електронний рецепт передбачає отримання його в електронному варіанті, але для цього, я так розумію, все одно треба фізично сходити до сімейного лікаря? Чи не завжди? Ні, не завжди. Може бути декілька випадків. Наприклад, моя бабуся не вміє користуватися, відповідно, телефоном. Так, вона йде до свого сімейного лікаря, для неї електронний рецепт, 12 цифр, які є в електронному рецепті, це щось таке абсолютно нове і незрозуміле, як ним користуватися. Для таких людей сімейний лікар роздруковує, відповідно, з системи електронний рецепт, дає можливість побачити і QR-код, який визначений, але роздрукований з електронної системи, вона може звернутися до аптеки. Якщо ми говоримо далі, родичі, і тут важливо, це знову ж таки про підтримку і турботи, родичі можуть зізвонитися з сімейним лікарем, який вже раз виписав відповідно електронний рецепт, а в окремих моментах тут важливо зазначити, що за окремими напрямками перший електронний рецепт має виписати лікар-спеціаліст. Наприклад, ми говоримо про розлади психіки, призначення інсуліну першочергово. Ми говоримо про рак молочної залози, коли призначаються гормональні препарати. Відкривається план лікування, і перший такий рецепт в рамках плану лікування виписується саме лікуючим лікарем-спеціалістом. А далі вже пацієнт повертається до свого сімейного лікаря, і сімейний лікар на основі створеного плану лікування довиписує лікарський препарат, який необхідний для того, щоб його отримати. Чи є термін придатності в електронного рецепта? Безумовно, що є термін придатності.
треба розуміти, що це пов'язано із клінічною базою, тому що може змінитися стан пацієнта, необхідно відкоригувати ту чи іншу дозу, чи, можливо, препарат, тому такий, відповідно, термін є, він обмежується 90 днями для того, щоб, відповідно, пацієнт зміг прийти знов до свого сімейного лікаря, і сімейний лікар подивився, чи необхідно продовжувати, і в тому числі, напевно, і уточнив, чому пацієнт неприхильно віднісся до призначеного лікування. Це теж важливо, особливо, коли ми говоримо про хронічні захворювання. Тобто, я так розумію, якщо ліків, наприклад, немає поки в доступності, пацієнт їх очікує, в нього є 90 днів? В нього є 90 днів. Пацієнт може навіть прийти перше за своїми лікарськими засобами, навіть за 30 днів після його виписки, його, відповідно, відпустять. Отже, електронний рецепт. Щоб його отримати, потрібно контактувати з сімейним лікарем, який і виписує цей електронний рецепт. Є можливість отримати не тільки за фізичної присутності, але, наприклад, телефоном. І зважайте на те, що протягом 90 днів у вас є можливість користуватися цим рецептом, скористатися точніше, і до 30 днів, щоб погасити його, отримавши необхідні медичні препарати. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити?» про складні ситуації через призму практичних порад. Сьогодні ми говоримо про доступні ліки. І так само до практичних вимірів того, з чим стикаються пацієнти, які найчастіше ставлять запитання вам, які стосуються проблем або того, чим пацієнти незадоволені, на що вони скаржаться? Вони можуть скаржитися на те, що і того чи іншого препарату може не бути в переліку доступних ліків для тієї чи іншої категорії. Тут ми пояснюємо, що держава дбає, щоб розширювався перелік. І зараз Міністерство охорони здоров'я, Національна служба здоров'я України робить все можливе, щоб ще раз оновився перелік. Тому очікуйте. У нас є звернення стосовно того, що, до прикладу, окремі сімейні лікарі відмовляються виписувати. Ми розбираємося в конкретних кейсах, тому що лікар має виписати за відповідними показами. Але буває, і тоді ми стаємо завжди на сторону лікаря, тому що це його освіта, це його відповідальність, це його повноваження. Але бувають і інші історії. Буває, коли сімейний лікар бачить, що є необхідність виписувати, відповідно, чи інший лікуючий лікар, є необхідність виписувати електронний рецепт, але не виписує, говорячи про те, що на виписку такого рецепту пацієнт має заплатити. Це абсолютна така історія, яка не прикрашає нашу країну і нашу систему загалом, і ми тоді відстоюємо права пацієнта і завжди нагадуємо, що в нас відбулася трансформація системи охорони здоров'я, що пацієнт може обрати вільно будь-якого з сімейних лікарів або, відповідно, лікуючого лікаря. Але ми розуміємо, що це не завжди правдиво з точки зору окремих сільських населених пунктів, де лікар єдиний, і тоді ми просто в рамках процесу розгляду скарги проводимо такі комунікації між пацієнтом і лікарем для того, щоб захистити права пацієнта. Ще звертаються до Національної служби здоров'я України, що в тих чи інших аптеках немає ліків, які входять до програми. Тут ми працюємо вже з аптечною мережею, тому що в них є договірні відносини з нами, і в договірних відносинах є їхня відповідальність, що хоча б декілька з групи, які входять до тої чи іншої МНН, тобто міжнародної непатентованої назви, щоб декілька торгових назв все ж таки були, і в тому числі ті, які мають бути обов'язково, які безоплатні, щоб не було маніпуляцій з точки зору того, що ті, які повністю безоплатні, недоступні до пацієнта. І тут ми теж проводимо, відповідно, наші комунікації з аптечними мережами. Як бути, якщо остаточний діагноз ще не встановлений, а лікування вже потрібно починати? За тими напрямками, які у нас визначені, мені складно назвати, чи є там такі препарати, які лікування діагноз ще не встановлено, а відповідно вже препарати потрібні. Тому що якщо це інсулінозалежна людина, то вона має мати встановлений діагноз. Якщо це серцево-судинні захворювання, вона має мати ті чи інші ознаки для того, щоб вживати відповідні препарати. Якщо це онкологічне захворювання, рак молочної залози, вона має
має мати. Трансплантація – це також, психічні розлади також. Якщо ми говоримо, що встановлюється діагноз або проходиться ще лікування, в госпітальній частині тут лікарські засоби забезпечуються. Якщо пробна, наприклад, терапія при підозрі на астму потрібна? Пробна терапія – це інша історія, тобто тут ми говоримо про якісь додаткові аналізи або обстеження, то в цьому випадку ми говоримо про те, що вони входять в програму медичних гарантій. Якщо лікар бере на себе і протокол так визначає, що необхідні лікарські засоби підбираються за відповідними ознаками і відповідному діагнозу, то, безумовно, він виписує електронний рецепт. А тепер я хочу додати до нашої розмови ще один важливий голос, не експертний, а дуже життєвий, я б сказала так. Це запитання від мами дитини, яка живе з інсулінозалежністю. Вони мешкають у Харківській області і на власному досвіді знають, як система працює на практиці. Йдеться про те, що вони за програмою «Доступні ліки» отримують інсулін. Але решту, голки або додаткові аналізи, усе це за власний кошт. Хоча колись вони мали в доступі усе це. Читають в інтернеті, що нібито програма покриває, але насправді ось ситуація така, яка є зараз. Як дізнатися про те, що передбачає програма, додаткові аналізи, голки, якщо ми от конкретно цей приклад беремо, або якщо ми говоримо про те, що не входить до програми, і люди мають про це знати. Ну, де дізнатися про це? Я бачу, що тут порушена саме комунікація між сімейним лікарем і мамою пацієнтки. Ну, тому що безпосередній кейс ми розберемо, але для всіх пацієнтів, які будуть сьогодні слухати нас, відповідно, і дивитися, необхідно звернутися насамперед на телефон гарячої лінії 1677. Там наші колеги дадуть детально роз'яснення, з яким можна звернутися, в тому числі до сімейного лікаря в цьому випадку. Тут, до речі, дуже багато таких моментів, які щодо порушення саме прав пацієнтки, не тільки на те, щоб вона отримала інформацію, на те, що вона може отримувати відповідно тест-смужки, тому що вони є в програмі, і більшість цих тест-смужок також даються з глюкометрами, тому що виробники дбають за своїх пацієнтів, і зазвичай ми бачимо, що аптечна мережа також роздає відповідні глюкометри, і інсулін, який теж має прийматися і отриматись безоплатно або з невеликою доплатою. Сімейна лікарка мала би направити з електронним направленням відповідно на таке дослідження, за яке б заплатила Національна служба здоров'я України. Тому в конкретному випадку ми розберемося, тому що дуже прикро, що це ще Харківщина, яка і так страждає. Але у випадку для інших пацієнтів завжди маєте таке золоте правило, звертайтеся до нас на телефон гарячої лінії. Колеги розберуть, чи це просто проінформувати, чи навіть зафіксувати звернення для того, щоб прокомунікувати з конкретним закладом і з конкретними пацієнтами, і далі будемо захищати права. Отже, якщо у вас виникають питання і навіть підозри щодо рецепта, щодо консультації в лікаря, щодо тих послуг, які ви отримуєте, щодо загалом всіх послуг, які надає програма «Доступні ліки», ви можете звертатися на гарячу лінію або Національної служби здоров'я України, або до Міністерства охорони здоров'я. Моніторте, читайте, дізнавайтеся для того, щоб бути обізнаними і, відповідно, реагувати на будь-які проблеми, якщо такі виникають. І ще трохи хотілося поговорити про скринінг «Здоров'я 40+». Ще одна програма, вона з 1 січня 2026 року почала діяти. Отже, що передбачає, хто і як може нею скористатися? Я б тут собі дозволила трішки ширше сказати про скринінг плюс, тому що у суспільстві її обговорюють більше як про кошти, які виділяються з державного бюджету. Від цього з'являються різні міфи і маніпуляції. Але насправді система бачить наступне, особливо електронна система, якщо аналізувати дані, а вони містять дані мільйони українців, які користуються медичною системою. Вона каже про те, що ні пандемія, яка відбулася до широкомасштабної війни, ні широкомасштабна війна позитивно не вплинула, на жаль, на здоров'я відповідно українців. І так, українці почали більше хворіти на серцево-судинні захворювання, на діабет. Серцево-судинні, як інсульт, інфаркт, він помолодшав в Україні. Ми бачимо, що ми втрачаємо наших людей не тільки на
на полі бою не тільки від рашистських ракет, але і від хвороби, які сучасна медицина вміє профілактувати і вміє лікувати. Але все, що необхідно, це комплексний системний підхід до таких захворювань. І насправді серцево-судинні є і залишаються, були і залишаються найчастішою причиною смерті українців від хронічних захворювань. І держава, відповідно, переглянула загалом підхід до фінансування, до закупівлі медичних послуг, які стосуються серцево-судинних. Минулого року з Міністерством охорони здоров'я ми подивилися, що попри те, що ми створюємо умови стосовно того, що сімейний лікар має бути завжди з пацієнтом з групи ризику, розширюється програма «Доступні ліки», розвивається програма медичних гарантій, за рахунок якої ми гарантуємо безоплатне лікування за тими чи іншими напрямками. Ми все ж таки бачимо, що українці не навчені, в нас немає цієї самотурботи і якоїсь відповідальності за власне здоров'я. Досить часто так відкладаємо на потім звичайний похід до сімейного лікаря, хоча після 40 років ми всі потрапляємо в групу ризику, тому що нам необхідно вже перевіритися як мінімум на декілька таких захворювань, починаючи від серцево-судинних, діабет, онкології і так далі. Тому держава змінила трішки підхід у 26-му році щодо закупівлі загалом послуг, починаючи від профілактики. Це в нас з'явилася національна програма «Скринінг Плюс», яка насправді, якщо подивитися на досвід усіх європейських країн, це база, яка є в медичних системах, тому що це не про те, що давайте я піду на КТ, МРТ, УЗД, яке я сам собі обстежу. Це є доказові методи, як необхідно працювати з профілактикою таких хронічних захворювань, що відображено відповідно в умовах закупівлі і в обсягу відповідного послуги «Скринінг 40+». А далі, оскільки українці свідомі все ж таки підуть і пройдуть відповідно скринінг, ми маємо забезпечити українцям наступні елементи його маршруту по медичній системі. Це в тому числі розширення програми реімбурсації, яка вже відбулася в рамках оновлення переліку. Так, комусь знадобиться, наприклад, лікування вже безпосередньо в госпітальній частині. Тому ми переглянули тарифи цього року в рамках програми «Здорове серце», переглянули на всю кардіохірургію для того, щоб захистити українців, додали туди ще додатково майже більше 2,5 мільярда на кардіохірургію. Паралельно держава закупила стенди і розширила для українців, в тому числі безоплатність планового стентування, яке було ще в минулому році недоступно, для того, щоб, знаєте, забрати найбільший страх наш. Який найбільший страх? Я не піду до лікаря, бо ще щось виявлять, а потім необхідно буде шукати відповідно гроші для того, щоб лікуватися. І я б хотіла сьогодні звернутися до всіх, що працюємо системно над тим, щоб людину забезпечити. Все, що зараз залежить, це виключно від вас самостійно знайти ось тих декілька годин для себе, для того, щоб пройти скринінг, а далі, відповідно, за необхідності продовжити або профілактику, або, відповідно, лікування. Кілька годин насправді можуть визначати і тривалість подальшого життя, тому що залежить від того, що може виявитися, і вчасне лікування, вчасне виявлення, воно допомагає подовжити життя. 40+, чи є максимальний вік? Чи тут немає максимального, тому що я бачила ці дещо недорозуміння, коли люди кажуть, а чому, що 41-42 неможливо, а чому не 60+? Насправді 40+ це від 40 і аж до віку, який вам подарувала доля, і як ви змогли вберегти своє довголіття. Програма «Скринінг 40+» передбачає виділення державою 2000 гривень. Як би ви рекомендували ефективно розподілити, куди сходити, як перевірити, що? Є спеціальний сайт, де є заклади, які беруть участь у цій програмі. Тут є заклади, їх можна знайти, і які ближче до вас або до вашої роботи. Тут є заклади комунальної сфери власності або приватної
приватні. І, до речі, великі мережі приватних теж війшли в скринінг плюс. Але тут важливо, що вам надаються кошти в рамках картки, так, Дія, яку можна або отримати в Дії безпосередньо, або отримати, звернувшись до ЦНАПа. Це для тих, хто там, наприклад, не має Дії. І з цією карткою піти в той заклад, який бере участь у програмі. Навіть не піти, на сайті є телефони, вони верифіковані, ви можете записатися вчасно наперед для того, щоб не перебувати в якихось там некомфортних умовах. Ми вивчили потреби людини, її страхи стосовно того, з чим вона асоціює медичну систему, все врахували в рамках цієї програми і закликаємо знайти ось цих 2 години. А 2000, ця сума, вона вираховувалася якось? І як її використати, я щодо ефективності, я маю на увазі, це там, скажімо, 3-4 послуги чи одна, але дороговартісна? Дивіться, це базова послуга, вона виходить від того, з яким станом ви приходите, чи є ваш встановлений діагноз по серцево-судинний чи діабет, чи ви проходите вперше, відповідно, загалом діагностику таку. В залежності від цієї ситуації, лікар має достатньо прописаний СОП або стандарт, як він має діяти, що він має надати, відповідно, в рамках вашого дослідження, вашого скринінгу. І тут важливо, що тут не пацієнт обирає, визначає лікар відповідно до базової послуги, тому що давайте теж трішки забувати про самолікування і все інше, тому що всі дослідження, наприклад, індекс здоров'я, який проводиться щорічно в країні, показує, що українці ще й досі схильні до самолікування. Пані Наталю, і якщо пацієнт обстежився, виявили захворювання, а грошей лікуватися в нього немає? Після скринінгу 40+, якщо буде виявлено необхідність рухатися для пацієнта далі по системі в частині лікування або профілактування, знову ж таки, тому що ми говоримо про програму реімбурсації, то лікар має виписати необхідні направлення в рамках програми медичних гарантій і відповідні електронні рецепти. І в цьому випадку ми дослідили кожен ланцюг, маршрут пацієнта для того, щоб забезпечити пацієнта необхідною діагностикою подальшою, необхідним лікуванням, захистити його при кардіохірургічному втручанні, захистити при реабілітації, тому що ми теж пріоритизували в реабілітації не тільки травму війни, а, до прикладу, і реабілітація, яка необхідна пацієнтам при лікуванні серцево-судинних. Отже, після 40 років людина потрапляє в групу ризику щодо свого здоров'я, і тут самолікуванням не варто займатися. Держава йде назустріч, шукає шляхи для того, щоб простимулювати людину, перевіритися, проаналізувати свій стан, зрозуміти, що далі, чи можливо скористатися якимись допоміжними засобами, чи пролікуватися, якщо, скажімо, виявили захворювання, але на ранній стадії, це означає, що можна принаймні ефективно вплинути на своє здоров'я, поліпшити його і подовжити своє життя. Державні медичні програми можуть справді полегшити життя, якщо людина знає, як ними скористатися. Доступні ліки допомагають із лікуванням, а скринінг 40+, вчасно помітити проблему. Головне – розуміти свій маршрут і не боятися ставити запитань. Це був подкаст «Як із цим жити» від Довідка.Інфо. Дивіться наші епізоди на YouTube-каналі і слухайте в ефірі Українського радіо. Бережіть себе.